Пам'ятаємо наших героїв. У Львові вшанували тих, хто загинув на Майдані Незалежності під час Революції Гідності. Родичі померлих виготовили паперові хвитинанки в формі ангелів, якими прикрасили меморіал Героїв Небесної Сотні. Ми собі беремо наш трафарет і прикладаємо його по лінії згинув. Тобто всі подивляться, по одному трафареті можете собі взяти, вони є тут різноманітні. Кожного зараз вийде різний. Акцію «Ангели пам'яті» започаткували у Києві. У Львові вона проводиться лише втретє, але з кожним роком тих, хто приходить вшанувати Героїв Небесної Сотні, стає дедалі більше. Триватиме акція 3 дні, протягом яких у навчальних закладах міста проходитимуть тематичні уроки. Щодо цих власноруч зроблених паперових витинанок, то їх символічно розвісять на меморіалі Героїв Небесної Сотні. Протягом 3 днів всі, хто схочуть шанувати Героїв Небесної Сотні, які прийдуть туди і будуть бачити цих ангеликів, які там будуть жити. Вони будуть на вітрі десь рухливі, і вони просто будуть жити своїм життям і будуть відлітати в небо. Своїх янголів зробила і донька загиблого Героя Небесної Сотні Андрія Дихдаловича. Розповідає, що вкладає у ці витинанки любов, душу і пам'ять про свого батька. Тому і кожен її витвір відрізняється від попереднього, адже несе свою історію. Дівчина вже в 11 класі пригадує, як її тато завжди вчив її чинити по совісті і ніколи не здаватися. А коли їй було важко, то він завжди знав, як їй допомогти. Навіть от я починала малювати, так, у мене багато чого не вийшлось. Ну, мені це подобалось, але ну, все таке було, ну, як хобі. І коли я в нього щось питала, він спочатку мусив сам подивитись десь, як що зробити. І тоді мене цього вчив. Тобто те, що сам прочитав, те, що сам зрозумів, він старався мені до мене донести. Після того, як янголів зробили, усі учасники вирушили до меморіалу Небесної Сотні. Прийшла і Пелагея, мати Івана Бльока, який став жертвою снайпера на Майдані Незалежності у лютому 2014 року. У чоловіка була дружина та 3 дітей, але він не міг сидіти вдома і спокійно спостерігати за подіями у Києві. Але зараз його мати не впевнена, що жертва її сина була немарною. Боїмося, не знаємо, чим це все закінчиться, як ми будемо жити далі. Та все, що хочемо миру, хочемо, щоб закінчилася війна, щоб наші діти не гинули, так як мій загинув, чиясь мама теж має одного дитину. Є ще такі, що навіть сім'ї не збудували. Це ж важко для мамів, що наші хлопці так гинуть. Вшанували героїв і учні понад 20 шкіл Львова, які також зробили свого ангела пам'яті. Ми долучилися всім ліцеям до цієї акції, власне, тому що наша історія, ми повинні пам'ятати її, щоб бути єдиною нацією. Це дуже важливо для нашої національної ідентичності як українців. Важливо, тому що якщо не будуть проводитись такі акції, потихеньку буде забуватися, а так як вони герої, треба їх пам'ятати. Я вважаю, що важливо долучатися до таких акцій, тому що ми маємо пам'ятати свою історію, щоб ці люди не дарма загинули, віддали своє життя за те, щоб ми просто зараз могли стояти і боротися за свою державу далі. Додамо, що акція з вшанування героїв відбувається не лише в Україні. Пам'ятають наших героїв ще й у Парижі, Брюсселі, Афінах, Стамбулі, Варшаві та інших містах по всьому світу. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, «Правда тут, Львів».